Продовжуємо випуск. В Коломиї перебувають чемпіони світу, учасники та переможці різних змагань із важкої атлетики. Вони тренуються та змагаються у спортивному клубі «Локомотив». Враженнями від перебування у покутській столиці з нами поділився один зі спортсменів. З 20 числа листопада місяця ми знаходимося на навчальному тренувальному зборі. Це вся основна команда з важкої атлетики, збірна команда України. Проводиться перший етап підготовки до чемпіонату Європи. Я вам хочу сказати, що такі умови, які є, можна сказати, в такому невеличкому місці, як Коломия, і ними можуть пишатися дуже багато людей, які живуть в великих місцях, тому що тут дійсно працює такий колектив, ВСК «Локомотив». Це і не тільки важка атлетика, це і бачимо, як професіонально люди відносяться із секції боксу, які створюють такі чудові умови для дітей, для розвитку здорової нації. Тому приємно знаходитися в такому місці, де працюють справжні такі патріоти, патріоти спортивного духу, патріоти України. Тому мені приємно знаходитися тут.